Сейчас мы находимся на краю провальной воронки, которая в народе называется «Гнездо дракона». Она находится в районе шахты Ленина, сейчас называется она иначе. Но глубина этой воронки составляет до 300 метров. Это просто севшая буровая камера, и из-за этого вот образовалась такая воронка. Таких у нас воронок по городу очень, очень много, но это является одной из таких вот необычных, так как в ней не видно дна. Наш как бы уникальный спуск сюда произошел 28 февраля 2016 года. Тогда была такая же погода, как и сейчас. Холодно, сыро. Но несмотря на это все, мы спустились. Смогли покорить ее глубины. Спустившись вниз до породы пустой, мы не видели дна. Поэтому переживали, что там может быть такой же самый обвал, как и немного выше. Поэтому нам пришлось гораздо больше взять веревок с собой, чтобы связать их вместе и сделать как бы перила. Поэтому мы спускались и крепко держась за веревки, фонарями просвечивая себе путь вперед. И, слава богу, там никаких обрывов не было. Там была огромная буровая камера, которой наши мощные фонари не смогли даже досветить до края. Мы с вами сейчас находимся на берегу Красных озер, но это я их так называю. На самом деле они называются пруды-накопители шахтных вод, либо в простонародье просто отстойники. Такие пруды-накопители шахтных вод находятся здесь для того, чтобы вода, которая в шахтах затапливает выработки подземные, выкачивалась и не мешала добыче железной руды. Но так как она контактирует с железом, поэтому в воде присутствуют окиси железа, поэтому вода имеет красный цвет. В этих отстойниках происходит первичный этап отстаивания этой воды, то есть еще и называют осветлением. И дальше уже эта вода поступает на насосную станцию. С подобных таких отстойников все вот эти воды, они через трубы поступают в огромное такое техногенное озеро. Дальше она потом опять отстаивается, и после этого все эти воды идут для промышленного использования на наш медкомбинат. Такие вот красные озера в Украине есть только в Кривом Роге. Потому что у нас самое большое месторождение железных руд, но даже эти месторождения, все карьеры, не все могут быть красными. Даже у нас красная карьера – это редкость, их всего два на Криворожье. Поэтому у нас есть места, аналогичные красным озерам, которые создали бактерии, красный цвет в воде, которые есть в итальянских Альпах. Конечно же, это все техногенное, но тем не менее оно имеет красный цвет, поэтому для туристов это все интересно.
Такие Красные озера находятся в районе между шахтой Родина и швейной фабрикой Полстар. Это на берегу речки Саксагань, которая протекает вот рядом. Дехто із криворізьких екскурсоводів називають наші відвали Криворізькими горами. Ось цей, який називають Петрівським, особливий своїми краєвидами із найвищої точки. І зараз ми вам покажемо. Ходім. Оскільки тут біля підніжжя колись шахточка була невеличка, імені Петровського, я її ще пам'ятаю, тому його так мовно називають Петрівський відвал. Чим він найкрасивіший? Бачите, у нас мало того, що Криворізькі відвали вписалися і в ландшафт, і головне, в нашу психіку вписалися. І я вже давно мрію про те, і так всім кругом говорю, що рано чи пізно географи на карту України напишуть, крім Карпатських гір Кримських, ще будуть Криворізькі гори. Панорама десь до 40 кілометрів, от видимість у нас, в обидва боки. Отут можна, по суті, не тільки можна науковцям писати нові свої трактати про те, як творилася земна куля. Сюди можна приводити школяриків, коли в них там в школі предмет, не знаю, що тепер таке, є природознавство. І їм показувати класику творення нашої планети. Десь 30 років тому назад, рівно, отут, тут була тільки трава. А тепер ми бачимо цілий ліс. Причому чисто візуально я нарахував видів 30 дерев, видів 60 степових трав і, можливо, видів десь до 20 чагарників. Бачив я тут колись лисичок, зайців часто бачив. Одного разу там на схилі, отам величезна абрикосина, а я з собакою гуляв, собака розрив. Сердився, розрив листя, я його відігнав. А там їжачка із виводком малих їжачат під листям. Це старий кар'єр колишнього рудника Криволіпних, а ще до 17-го року це був рудник Шмаковський, ну і деякий час він так називався на початку 20-х років. Я корінний мешканець рудника Криволіпних, вкотре дивимося на ці кар'єри, і все таке подивіться, наскільки воно таке, ну, живописне, що якась фантасмагорія така, кольорова і ландшафтна. Оце старий кар'єр, ось тут ота частина дуже глибока, сюди крутий спуск. Це ще, ну він не мав такої глибини, звичайно, до 17-го року. Це вже його довели до такої глибини десь після війни. Але, по суті, це старий кар'єр. От уявіть собі, відвал працює як акумулятор природний. Вдень розпікається каміння, да, у літньої пори. Уночі воно охолоняє, тому що всередині холод, температура нижча. І коли рано вранці роса утворюється на каміннях, а й коли така маса відвалу, кожен камінь росою покривається, оця вся волога акумулюється, і раптом з-під відвала тут уже якого немає, цілі озерця там були, з отакими карасями.